програм, вага програм. Майтарі, майтарі. Ну, на такий він уже делать. Звідчі вади Луана, звідчі вади Луана. Здав, здав, здав звідчі. Звідчі вади Луана. Луана, Луана. Ой, по Луана, ну. Дай мо чеба, май дуй, май дай. Дай, дай, дай. Дай, я. Хай. Баги чеба де Луана. Зі, зі де Луана, хай. Луана, стримбую, отдав, я дав на п'язі. Хай, хай, баг. Зі, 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 притинай. Хай. Хай, притинай. Баг. Луана, стримба, дала мой, зуба пола пізна є. Кака, ти бурей! Хай, кота.